Я живу в Португалії вже 5 років. Якщо б мені сьогодні довелось би переїжджати заново, я вже не впевнений, що на цю країну я би дивився би так само. За ці роки тут дуже багато чого змінилось. Хорошого і не дуже. Тому сьогодні хотів би чесно розповісти, кому б я радив Португалію, а кому і ні. І чи переїхав я би сюди ще раз. За ці 5 років моє ставлення до країни не змінювалося. Ми бачили це все не як туристи. Багато наших українців, які живуть в Португалії по 20-25 років, кажуть, що треба прожити більше, ніж 5 років, щоб зрозуміти все, що відбувається на місці. Я десь з ними згоден, а десь і ні. Нам, наприклад, вистачило і 5 років пожити в різних містах, поспілкуватися з португальцями і з іншими людьми, які тут живуть. І відчути на собі все, що тут відбувається. Тому я можу про це з вами ділитись. Зараз ми живемо на материку Алгарве, біля Армасао де Пера. Чому мені подобається Португалія? Не через те, що тут все ідеально. За ці роки я вже бачу і плюси, і мінуси. Але є речі, до яких ти швидко звикаєш, а потім розумієш, наскільки для тебе вони важливі. Перше – це клімат. Тут значно більше сонця і довгий теплий сезон. І ти реально більшу частину року можеш проводити на вулиці. Для мене це дуже сильно впливає на настрій і на якість життя. Друге – це океан. І зараз ми живемо біля Армасао де Пера. І ми маємо можливість кожен ранок пройтись до океану, поплавати і просто прогуляти, подихати свіжим повітрям. Це вже стало частиною нашого життя. Але коли цього нема, ти починаєш за цим сумувати. Ще мені подобається сам темп життя. Тут немає такого відчуття постійної гонки. Люди спокійніші, багато хто нікуди не поспішає, можуть часами пити каву, розмовляти, навіть посеред дороги поставити машину і всі будуть чекати, але вони будуть розмовляти. Спочатку це інколи дратує, коли кудись поспішаєш і треба дуже срочно вирішити питання, але з часом ми вже звикли і іноді навіть хочеться більше цієї активності. Мені подобається, що тут можна мати досить просте життя і почувати себе комфортно. Поїхати на пляж, пройтись містом. Для цього не потрібні великі кошти. І цим мені подобається Португалія. Ще мені подобається один момент. Португалія невелика, але дуже різна. Алгарве, Мадейра, північ країни, маленькі міста, Азорські острова. Океан, скелі, можна постійно щось для себе відкривати. Я, якщо чесно, не знаю, коли ми це все будемо досліджувати. Стільки невідкритих місць. За 5 років ми навіть 20% не побачили Португалії. І, напевно, найважливіше для мене, що я відчуваю, що я можу тут жити спокійно. Не ідеально, не без проблем, але якраз той стиль, який для мене ближчий. Я знаю, що тут є проблеми, але тут досі є ті речі, через які мені хочеться залишатись тут постійно. А тепер про те, що стало складніше і що мені в Португалії не подобається. Перше, що дуже відчувається, це житло. Оренда стала значно дорожче, особливо в популярних районах, в Алгарве і біля океану. Проблема не тільки в ціні, а хороший варіант ще треба пошукати дуже добре. Часто житло дороге або здається тільки на сезон. Чи власники хочуть багато документів і депозитів. Друге – це зарплати. Португалія вже не та країна, яка була раніше дешева. Зараз вона зовсім інша. Але місцеві зарплати не завжди встигають за цінами. Якщо людина сюди переїжджає без віддаленої роботи, власного доходу або професії, яка добре оплачується, може бути непросто. Ще один великий мінус для мене – це бюрократія. Тут дуже багато речей можуть вирішуватись дуже довго. Документи, записи, відповіді від державних служб. І іноді це може працювати набагато довше, чим ми завжди очікуємо. І якщо ти звик, що має працювати все дуже швидко, це іноді дуже дратує. Приватна медицина тут є і часто працює нормально. Але якщо говорити про державну систему,
треба чекати на прийом до лікаря дуже довго. Якщо у вас температура чи легке захворювання, вам скажуть почекати. Якщо у вас екстрена ситуація і треба вирішувати питання негайно, прямо зараз, то, звісно, такі питання вирішуються набагато швидше. Ще одна річ, яку не всі враховують – сезонність. В сезон тут дуже багато туристів, особливо в маленьких містах біля океану в Алгарве. Влітку дорожче житло, більше машин, а взимку, навпаки, маленькі міста стають тихими і можна спокійно насолоджуватись наодинці всіма благами, які дає природа Португалії. Я б ще сказав так, Португалія комфортна для тих, хто має стабільний дохід. Але якщо ти приїжджаєш з думкою, що тут буде дешево, легко буде знайти житло і влаштуватись на роботу, можна сильно розочаруватись. Тому, мабуть, я би зараз точно не продавав Португалію як ідеальну для всіх. Тут є дуже багато плюсів, через які я досі сам тут живу. Але є речі, які стали за останні роки значно складнішими. Перед переїздом я би, мабуть, не тільки дивився красиві відео з океаном і красивою природою Португалії, а й рахував би свій бюджет. Я дивився би ціни на житло, шукав би роботу, придивлявся, яка тут взагалі є, що для мене підходить. І потім би вже я зрозумів би, чи мені варто сюди переїжджати, чи ні. Я думаю, Португалія підійде не всім, але це нормально, бо не всі шукають однакового життя. Комусь подобається спокійне життя, як в Португалії. А хтось хоче такого життя, як в Іспанії, трохи шумніше і більш веселого. Залежить від того, що саме людина шукає для свого переїзду. Якщо для вас важливий спокій, більш повільне життя, природа, океан, тоді Португалія однозначно 100% вам підійде. Також, на мою думку, Португалія підходить сім'ям. Тут є все для сімейного життя. Тут спокійніше, багато місць для прогулянок, природа. Для мене Португалія – це дуже хороший варіант для людини, яка не їде сюди більше заробляти, а яка хоче змінити якість і стиль свого життя. Але якщо ваша мета – приїхати і дуже швидко і багато заробляти на місцевій роботі, я би подумав би 100 разів перед тим, як це робити. Якби сьогодні мені треба було б все починати з нуля і знову вибрати країну, в яку я хочу переїхати, я думаю, що Португалію я би розглядав обов'язково. Але різниця в тому, що 5 років тому назад я на переїзд дивився набагато простіше. Тоді було більше очікувань і менше розуміння, як насправді все працює в іншій країні. Зараз я вже знаю, що переїзд – це не тільки красиві картинки, погода, океан, а ще і нові можливості. Це ще і адаптація, пошук нового житла, документи, нове коло спілкування і всі складнощі, з якими стикаються люди, коли знаходяться в іншій країні перший раз. Є багато дрібних речей, про які ти до переїзду навіть не задумуєшся, а вже відчуваєш їх, коли ти переїжджаєш в нову країну. Тому я би радив всім дуже добре вивчати країни, в які ви плануєте переїзд. Практично, як я буду там жити і відчувати себе. Саме сьогодні я би вибирав би країну вже не на емоціях. Я би дивився, чи я зможу жити в новій країні не місяць, а роками. Для початку я би приїхав в цю країну на місяць, на 2, можливо більше, якщо б мені дозволяли можливості. І відчув би все, як насправді тут відбувається. Які люди, як вони відносяться до тебе. Це саме головне, бо якщо з людьми буде складно спілкуватись і жити, то я впевнений, що через місяць, через 2 у вас з'являться труднощі побутові. І якщо дивитись саме так, то Португалія для мене все одно залишається найкращою країною. Якщо ви зараз думаєте про переїзд в Португалію, я зробив покроковий план переїзд до Португалії за 30 днів без ілюзій, де покроково розібрав всі моменти, які необхідно знати ще до переїзду. З чого почати до переїзду, які документи оформлювати, де шукати житло, роботу, скільки треба грошей на життя в Португалії. Всі питання по легалізації.
є там. А моя мета була проста, щоб людина не шукала в перші тижні різну інформацію і не витрачала свій час на типові помилки, які допускають всі, хто переїжджає в нові країни. Якщо вам буде це актуально, посилання я залишу під цим відео. А ви би сьогодні розглядали Португалію? І що для вас найважливіше при виборі країни? Поділіться своєю думкою в коментарях. Дякую вам за перегляд відео. Якщо воно було цікаве, корисне, ставте лайк. До зустрічі в нових відео.